майже патова ситуація. З одного боку маємо цей сумнозвісний батальйон «Монако», який сидить. Другий аспект – нам треба повертати українців з-за кордону. І третій аспект – ті, хто повернуться, але ті, хто не дуже, м'яко кажучи, гарно виїхав, ми їх накажемо. Як це все звести в кучу? Дивіться, тут є такий трошки дисбаланс. В Україні є законодавство, і це законодавство починається з Конституції. 58 стаття Конституції говорить про те, що немає закону зворотньої дії. Очевидно, що правоохоронці мали би ініціювати, якщо в них було таке бажання, ще на початку оцього великого виїзду з країни чоловіків по різним схемам, бо ті схеми були починалися від того, що там перевдягалися в жіночі платтячка, перевдягалися, сховалися в бебі-бокси. Ще якась історія була, потім система «Шлях» з їхньою корупцією була, потім через конструкцію купівлі всіляких довідків у медиків відносно того, що людина непридатна, із виїздами, супроводом інвалідів, яких так само, яким купляли довідки, наприклад. І ця конструкція, вона працювала. З нею на слуху, з нею борються з самого початку відкритого вторгнення, з самого початку того, коли українські чоловіки почали тікати. Не чоловіки, вибачте, а особи чоловічої статі, бо чоловіками їх називати в даному випадку дуже важко, які почали тікати з країни, аби не захищати цю країну. Але тут є ж нюанс. Питання в тому, що конструкція українського законодавства, воно не передбачає зворотню дію закону. І зараз можна говорити тисячу разів про те, що от вони як повернуться, то ми зараз щось ініціюємо, щось як приймемо, то ми їх обов'язково покараємо. Ми їх не покараємо. Ми їх не покараємо, давайте про це говорити чесно. Чому? Немає зворотнього зв'язку, немає зворотньої дії закону. І якщо в момент, коли вони тікали з країни, в той момент, коли вони виїжджали з країни, не було відповідальності за те, що вони звідси поїхали, то післязавтра, навіть якщо сьогодні ми приймемо цей закон, то всі, хто поїхали вчора, дія закону на них не поширюватиметься. Про це треба чесно говорити. Другий момент. Отакі заяви, вони призводять до того, що дуже багато українських чоловіків почне розглядати можливість чи варіант, як би уникнути цієї відповідальності, включаючи серед цих варіантів те, що вони будуть намагатися залишатися за кордоном. Це так само є питання. Після того, коли в нас після нашої перемоги відкриють кордони і будуть їхати, я вам скажу по-чесному, давайте говорити напряму і говорити наперед, велика частина українських чоловіків поїде до своїх сімей, які вже живуть в Європі, які вже живуть за кордоном, і вони до них приєднаються. З роботою в Україні будуть питання, будуть проблеми. Вони є вже зараз. Так, і нам треба чекати на чергову хвилю. Треба це прогнозувати, безумовно. Треба вибудовувати, що робити для того, щоб їх повернути максимально. Для того, щоб вони допомагали відбудовувати країну, створювати умову, щоб їм повертатися було комфортно, а не лякати їх отакими лякалками відносно тих, що після того, коли вони повернуться, їх будуть садовити до в'язниці. Вони так ніколи не приїдуть. І ще один є момент. Є категорія людей, які виїхали з міст, яких на цей момент фізично вже не існує. Я зараз говорю про знищений Маріуполь, я зараз говорю про Бахмут. Я зараз говорю про дуже багато інших міст, містечок і населених пунктів Донецької області. Навіть Херсонської, Запорізької області, де зараз діє окупаційна влада і де зараз є окупанти. І звідти так само поїхала велика кількість людей, і серед них в тому числі чоловіків, які поїхали через шляхи, я вам хочу сказати, з окупованої території, вони виїжджали в тому числі через Росію. Бо через Україну, через лінію зіткнення в них можливості виїхати не було. Як зробити, як вибудувати оцю конструкцію, аби повернути цих чоловіків, аби їх не лякати зразу наперед, аби повернути оці сім'ї назад в Україну, аби в Україні створити можливість, щоб вони розвивали, щоб вони допомагали країні відновлюватися. Нам дуже треба буде робочі руки, нам дуже треба буде ясні, світлі голови, нам дуже треба буде всього багато зробити, щоб країну відновлювати після війни. І мені здається, отакі необдумані заяви, давайте прямо говорити, відносно того, що ми їх зараз почнемо всіх заганяти під покарання, я думаю, що Ігор Клименко зараз зробив трошки швидку заяву, я думаю, що зараз він в деталях почне розказувати, і там ми побачимо зовсім інше. Ми побачимо, що покарання буде для тих, хто там, наприклад, перетнув кордон, і кого ми в базах побачимо, що вони перетнули кордон поза місцями пропуску, але знову ж таки, там покарання адміністративне, там немає ніякого кримінального покарання.